Доброго дня, сьогодні 17 липня, субота, і я вирішив записати для вас близькосхідні огляди, які я розміщу в ютубчикі, і, очевидно, прем'єра вже буде завтра. Ну, тобто, в неділю, в той момент, коли я буду їхати поїздом до Дніпра. А минулого тижня зрозуміло, що в центрі уваги, як і на попередньому тижні, залишається ситуація в Афганістані, де Талібан, очікуючи остаточного виходу іноземних сил, розвиває наступ на урядові війська в різних провінціях цієї країни. Власне, розуміючи всю складність ситуації, афганський уряд намагається відновити переговори з представниками Талібану. Цього тижня афганська делегація на чолі з Абдулою Абдулою, це суперник Гані на президентських виборах, з яким вони бодалися впродовж там півроку, вилетіла до Катару в пошуках мирного рішення конфлікту. Принаймні, урядовий високопосадовець сподівається на усвідомлення талібами небезпеки громадянської війни, яка може вибухнути наново, і висловлює надію на мирне врегулювання. Власне, переговори останніми тижнями також тривали, але без жодного прогресу. Складається враження, що таліби їх відпрацьовують у вигляді обов'язкової програми, ну, тобто, власне, без будь-якого вогнику. Між тим, Туреччина продовжує активні консультації з Сполученими Штатами Америки щодо військової присутності в міжнародному аеропорту Кабула після виходу сил НАТО з Афганістану. Ну, судячи по новинах, які надходять сторони близькі до позитивного рішення, де серед іншого буде, в тому числі, логістична підтримка турецьких військових з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, про це, зокрема, свідчить і реакція речників Талібану, а позиція яких щодо турецької присутності коливається від погроз до підлабузництва Ердогана. Паралельно з наступом талібів активізувалися і сусідні з Афганістаном держави, які відчувають зростаючу загрозу, особливо після переходу до рук талібів низки прикордонних переходів. У зв'язку з вище зазначеними подіями в Ташкенті відбулася дводенна зустріч зацікавлених країн, яка перетворилася в тому числі на консультації між Сполученими Штатами Америки, Росією і Європейським Союзом при участі країн Центральної Азії, а також Афганістану і Пакистану. Головне завдання зустрічі – формування регіонального консенсусу щодо мирного врегулювання, що само по собі не так вже й легко з огляду на відмінності в підходах. Більшість глядачів погоджується з думкою, що головні гравці використовують різний інструментарій, а значить зосереджуються на прагматиці, головним чином підтримки своїх фракцій в цій країні. В цьому контексті важливим уявляється, серед іншого, переговори між Пакистаном та Афганістаном, причому обидві держави мають довгий список взаємних претензій одна до одної. Так, зокрема, президент Гані звинувачував Ісламабад в розпалюванні насильства, посилаючись на факт, що штаб-квартира руху «Талібан» знаходиться в Пакистані, а табори біженців активно використовуються для перепочинку бійців Талібану, а також для лікування після поранення. До того ж, родини більшості лідерів Талібану і польових командирів живуть, власне, в пакистанських містах. Ісламабад, в свою чергу, заявляє, що ці чинники дозволяють йому здійснювати тиск на цей рух, але попереджають, що по мірі того, як ті захоплюються більше території, їх вплив буде слабнути. Ну, серіал «Хоумленд» ми пам'ятаємо, як американські кінематографісти зображували відносини між пакистанськими спецслужбами та лідерами Талібан. В сенсі того, хто ким крутить – хвіст собакою чи собака хвостом. В свою чергу, Ісламабад звинувачує Афганістан у наданні прихистку пакистанському Талібану. Антипакистанські групи Техрики Талібан, а також армії визволення Білуджистану, яка здійснює напади на китайські об'єкти. А Китай, як відомо,
останнім часом посилив свою економічну і військову співпрацю з Пакистаном в розрахунку, крім того, на подальший діалог з Талібаном і доступ до території Афганістану для здійснення китайцями економічних проєктів. Як ви пам'ятаєте, таліби також ведуть активні переговори з китайцями і запевняють останніх, що не будуть вписуватися за уйгурів. В принципі, таліби роздають зараз запевнення всім сусідам, що їх політика не буде спрямована проти них, але чого варті їхні слова? Між тим, останній тиждень липня Сполучені Штати Америки розпочнуть операцію під кодовою назвою «Притулок союзників», яка передбачає евакуацію афганців, які співпрацювали з американцями, та членів їх родин за межі країни. Деталі цієї операції тримають у таємниці і не розголошують. Цю п'ятницю Франція оголосила про проведення нової міжнародної конференції, яка спрямована на підтримку Лівану, країни, яка стрімко занепадає. І криза, яка там, в якій триває вже останні 3 роки. Про це, про необхідність цієї конференції заявив, власне, президент Франції Еммануель Макрон, а його заява прозвучала практично одразу після новин з Бейруту про відставку Саді Харірі з посади прем'єр-міністра. Нагадаю, що це не перша конференція, яку ініціює Франція, і в 2018 році на подібній конференції було залучено аж 11 мільярдів доларів, у 2020 році 298 мільйонів доларів, і друга конференція була присвячена відбудові Бейрутського порту після вибуху, який стався там. От рішення Саада Харірі обумовлено тим, що він не може сформувати уряд, оскільки президент Лівану Мішель Аун не може узгодити кандидатури міністра. Типова, скажімо, ситуація для цієї країни. Ну і пофіг, що країна в кризі з 2018 року. Харірі, до речі, був висунутий членами парламенту для формування нового уряду в жовтні минулого року, а до цього він був прем'єр-міністром і пішов у відставку на фоні масових антиурядових протестів, які були спричинені початком економічної кризи, можна сказати, навіть економічного колапсу в країні. От Саад Харірі, він суніт, відповідно до Конституції, саме суніти можуть посідати посаду прем'єр-міністра. І от він свого часу, от вже йдучи на посаду прем'єр-міністра вдруге, обіцяв швидко домовитися про кабінет міністрів, який складався з технократів і позапартійних фахівців, які передбачено планом мали провести реформи в країні. Але Мішель Аун, президент, людину, яку підтримує Хезболла, і вони в союзі, він, розглядаючи, тобто він мав узгодити цей список міністрів, і він постійно відхиляє ці склади кабінету і не дає можливість запустити цей уряд. От Харірі звинувачує президента та його партію в тому, що вони намагаються диктувати призначення для того, щоб, ну, власне, контролювати цей уряд. А президент, відповідно, звинувачує Харірі в тому, що той намагається просунути своїх людей і контролювати. Тобто, ми бачимо реально це брак недовіри між цими двома політиками, який, власне, виливається протягом в таку триваючу кризу. Остання крапля в цій дискусії сталася буквально в середу, коли він, Харірі, представив список з 24 міністрів-технократів, як він стверджує, і сказав, що це настає момент істини. Після того, як стало зрозуміло, що домовленості не варто чекати, політик
грюкнув дверима зі словами «Хай Бог допомагає цій країні» і пішов. Нагадаю, що гроші, от про які говорив Макрон, які збираються на різноманітних конференціях, які обіцяють Лівану німці і багато хто інший, вони, Ліван може отримати, той уряд може отримати лише після того, як цей уряд буде сформований і запропонує реформу. Поки цього немає, зрозуміло, ніяких грошей Ліван не побачить, а значить, криза буде тривати і надалі. Міністр закордонних справ Ізраїлю Яїр Лапід нещодавно на засіданні міністрів закордонних справ Європейського Союзу зробив заяву, яка без сумніву може стати частиною його політичного кредо і відображає складний процес прийняття рішень в рамках цієї коаліції. Його фраза звучить наступним чином. Не секрет, що я підтримую рішення про створення двох держав, ну, так зване two-state solution, але це рішення зараз є нездійсненим. Політичним позитивним аспектом, як заявляють багато ізраїльських аналітиків, тут є відсутність, власне, брехні. А негативним полягає негативним аспектом, що доцільність тепер і теза не на часі буде проходити крізь всю діяльність уряду Беннета Лапіда. Справедливості заради треба слід сказати, що навіть в такому форматі є шанс на покращення безпекової ситуації. Принаймні, уряд нещодавно розширив зону риболовлі навколо Гази і дозволив збільшити імпорт до палестинського анклаву. Почалися консультації між новим президентом Ісааком Герцогом, новим президентом Ізраїлю, та Махмудом Аббасом, який, власне, погодився ці консультації в подальшому здійснювати. Ну і відбулася важлива зустріч Беннета з королем Йорданії Абдулою, а Лапід зустрівся з міністром закордонних справ Єгипту Самехом Шукрі. Слова Лапіда про поліпшення життя палестинців або гуманізм, які прозвучали на засіданні міністрів закордонних справ Європейського Союзу, в даному випадку сприймаються скоріше як порожній звук. Ну, тобто, іншими словами, ми за все гарне проти всього поганого. Ми маємо, типу, за словами того ж самого Лапіда, він казав, що ми маємо забезпечити відсутність кроків, які б перешкоджали ускладненню миру в майбутньому. Але на тлі триваючих протестів в Шейх-Джарі або на тлі руйнування палестинських будинків в Східному Єрусалимі ці слова видаються не дуже щирими. А нещодавня історія, яка була прилюднена в Гареці про спроби незаконно придбати палестинську землю в долині річки Йордан, свідчить, що ізраїльська політика станом на зараз заточена на продовження анексії палестинських територій, і, власне, новий уряд в цьому сенсі мало чим відрізняється від попередніх. Цього тижня виповнилося 5 років від спроби військового перевороту в Туреччині. І в Туреччині цей день зараз відзначається як державне свято, яке називається День демократії та національної єдності. Пам'ятаю, в ніч перевороту я коментував ситуацію українським каналам і вже глибоко вночі казав, що якщо найближчим часом путчисти не зможуть нейтралізувати Ердогана, то вони програли. Ну, власне, так і сталося. Досі тривають дискусії про те, що це було. Інсинуація чи справді недолуга спроба. Недолуга, оскільки справді вона виглядає погано підготовленою, а ще гірше реалізованою. Цього року п'ята річниця співпала з святом Курбан-Байрам, і більшість турків воліли краще поїхати на море, ніж згадувати про події тієї ночі. Разом з тим не можна казати, що переворот був іграшковий. Врешті-решт 251 людина загинула, а понад 2200 були поранені. Очевидно також, що головною причиною невдачі перевороту стала реакція людей, які вийшли на вулиці міст після заклику Ердогана, чого, власне, почисти точно не очікували.
Щодо наслідків невдалого перевороту, то вони, звісно, невтішні щодо тієї ж самої демократії. За цей час було арештовано близько 300 тисяч осіб, пов'язаних так чи інакше з рухом Фітхула Гюлена, і близько 150 тисяч втратили роботу. Арешти відбуваються і досі. Там нещодавно, власне, були арешти, такі анонсовані арешти в армії. Дехто скептичний щодо наслідків цих репресій, оскільки під гарячу руку здебільшого потрапляють рядові члени. Ну, це можуть бути просто переплатники газет Фітхула Гюлена або вкладники в цей банк Фітхула Гюлена. Тоді як політичне керівництво, яке стояло на чолі всього цього руху, або уникли покарання і втекли за межі Туреччини, або швидко переформатувалися і залишилися вільними і неушкодженими. Ну і велике нарікання також на те, що ті, кого звільнили з роботи за підозрою і визнали потім невинними, так і не відновилися у своїх правах. Справедливості заради слід сказати, що якщо переворот був успішний, кількість людей, яка потрапила під репресії, була б не менша, а може ще й більше. Про це, зокрема, свідчать цифри репресій під час військових переворотів минулого століття в Туреччині. Ну, але кому від цього легше? На завершення, користуючись нагодою, запрошую вас проголосувати за мене в опитуванні щодо довіри до політологів. Це опитування, чесно кажучи, це опитування мене вставили без мого дозволу, але якщо воно вже є, то чому би не спробувати. Посилання на опитування буде внизу під моєю сторінкою. І я, звісно, заздалегідь дякую за підтримку. Ну от, власне, все, друзі, такі справи. Ми завершуємо наш огляд. На цьому поки що все. Всього вам найкращого. На все добре. Пока.